Понад 70 тисяч вимушених переселенців зі сходу України нині живуть на Хмельниччині. Серед них чимало багатодітних родин, де виховують усиновлених дітей. Будинок сімейного типу з Луганщини вже понад півтора року, як переїхав на Донаєвеччину. Семеро дітей із батьками та бабусями пережили бомбардування, голод і холод підвалів. Як родина обживається на новому місці? Дивіться далі. Я Захар. Я Настя. Я Женя. Я Лоза. Анатолій. Я Денис. І ще у нас є дочка Тамара, вона вчиться в Івано-Франковську на поліцейського, і папа наш на роботі. Марина з чоловіком Євгеном мріяли про багатодітну родину. Первістком став прийомний син Денис. На той час прийомній мамі було всього 18 років. Перший був – це 3,5 роки, от Денис. Першим був 3,5 роки Денис. І довго ми жили у Попасній. Потім переїхали до Краснореченську ще до 14-го року. За два роки у подружжя народився і власний синочок. А у 2014-му в багатодітній родині зростало вже 5 прийомних і 2 біологічних дітей. Тоді ж все перевернула війна. Ще перша, гібридна. Їм довелось тікати з-під обстрілів з новоствореною окупантами так званої ЛНР. Прилетів снаряд вище етажом. Прилетів боєприпас. Вище поверхом над нами винесло квартиру. В один бік потрапив боєприпас, в другий винесло повністю квартиру. А ми під ними. Склалися ці бетонні плити. І ці удари, градів, і те, що ми залишилися живими. Це був самий страшний день. А через 8 років у Краснореченську 24 лютого 22-го року родина знову прокинулась від розривів снарядів. Перший день. Проснулися від взриву. 5 утра. В перший день, коли прокинулись від вибухів о 5-й ранку, з першого дня у бомбосховищі. 10 днів там перебували. Коли їжа закінчилась, ми їли мівіну. Проте її не було чим залити. Не було електрики, окропу, їли суху. Було кілька таких днів. Ми не виїжджали до останнього, допоки в наше селище не зайшли росіяни. Тобто, коли ми зрозуміли, що ми в окупації, ми не хотіли жити там, в окупації. Батькам вдруге довелося рятувати дітей від неминучої загибелі чи депортації до Росії. У липні 22-го родина приїхала у Дунаївці. Тут благодійники надали житло і все необхідне, а волонтери – автомобіль. Це семимісний мінівен, він коштував порядка 2000 євро. Ми його обслужили, поремонтували і віддали сім'ї в справному стані. Багатодітних родин-переселенців у Дунаєвецькій громаді чимало. У нас проживають багатодітних 38 сімей, з них 132 дитини. 9 осіб у нас проживає в будинку сімейного типу. Також є прийомна сім'я, де проживає 9 осіб. Через півтора року у родині Шакірових кардинальні зміни. Батько та мати мають роботу. Благодійники та міська влада досі допомагають із дровами та ремонтом будинку, а старші діти здобувають вищу освіту. Менші навчаються у школі та відвідують гуртки. Одна дівчинка навчається в університеті внутрішніх справ, тільки вже переїхали в Кропивницький з Івано-Франківська. Остальні всі діти, 2 ще студента на дистанційному і 4 школяра. А ще вся родина вже спілкується винятково українською. Приємно розмовляти державною мовою. Це вже стало такою цінністю в наш час. Раніше над цим не задумувалися, зараз цінуєш кожне українське слово, кожного українця, те, що маєш. Родина Шакірових вирішила залишитись жити на Хмельниччині, адже тут отримали безпеку, затишок і допомогу, адже дім там, де твоя родина. З вірою у перемогу. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини.